великий к***ський вчений був. Ну, Ломоносов, наскільки я пам'ятаю. Ставлюся, ну як, прибрали, треба все к***ське забирати з міста. Харків – це українське місто, і чим швидше ми це все приберемо звідси, тим краще ми зажимо після того, як переможемо в цій війні. Звичайно, знаємо, звичайно, вчили в школі, але ж в нас і українські. Тобто, будь ласочка, хай вже йому подякували, до побачення. І піднімайте наших українських вчених, тому що це наші діти, це зараз молодь ходить і дивиться. Тобто, хай знають своїх. Ломоносов – це учений. По-моєму, основатель Академії наук Росії, якщо мені не зміняє пам'ять. Ну, в принципі, великий чоловік. Почему нет? Он нес достаточно активный вклад в науку. А давайте все технологии, которые идут с России, мы полностью уберем из своей жизни. Ну, посмотрим. Ну, как бы мир науки велик, поэтому давайте полностью все технологии, которые идут с Запада, которые идут с России, с Китая, мы полностью уберем из своей жизни. И останемся жить в Вигваме. На мою жизнь он как-то никак он не влияет, понимаете? А как на жизнь других, я не знаю. Мне, честно говоря, знаете, сейчас не до памятника, мне скажем так. Ломоносов ученый, а то, что брали, ну, как-то, знаете, ну, брали. Посчитали нужным. Кто замість него может быть, как вариант? Ой, я даже не знаю. Сейчас столько героических людей. Кто-нибудь такой стоящий, который за Харьков боролся. Который стоит того, чтобы поставить памятник ему.